На сьогодні Селидівський хлібокомбінат випускає 6 сортів хліба, 18 видів здобної продукції і до 20 тортів та тістечок. Як зазначив регіональний директор підприємства Дмитро Кварта, з 1 грудня вони були вимушені підняти ціни майже на всю свою продукцію. Поднялись цены на 5%, но это как бы вынужденное подорожание. Мы сколько могли их сдерживали, при этом, что мы также отпускаем социальные хлеба, больше положенных норм. То есть как бы стараемся сейчас людям помогать, давать более дешевую продукцию. Причин такого становища багато, але в першу чергу це чергове підняття вартості енергоносіїв. С 1 декабря как бы опять подорожал у нас газ и сырье. Доставка, топливо, ну то есть как бы вся переменная часть, которая попадает на предприятие, то есть все сырье, как бы, естественно, все подорожало. Водночас підприємство намагається не втратити своєї промислової потужності і, звичайно, покупців. Тому прагнуть залишитись одним із лідерів виготовлення хлібобулочних виробів у нашому регіоні. Работает на сегодня предприятие в стандартном режиме, выпускается сдобная продукция, также всеми любимые хлеба. На территории завода также есть кондитерский цех, где мы выпускаем пирожные, торты, торты под заказ. На підприємстві намагаються весь час оновлювати асортимент. Так, нещодавно почали виготовляти штрудель із маковим та абрикосовим наповненням. Зараз тут працює 130 чоловік. Є як зовсім молоді робітники, так і ті, хто трудиться з перших днів існування комбінату. Наприклад, начальник лабораторії з контролю за виробництвом Валентина Піляєва. Жінка знає всі процеси досконало і з любов'ю розповідає про кожен виріб. Найбільшим попитом, каже, користуються їх кондитерські вироби, бо як у радянські часи виготовляються лише із натуральних продуктів. У нас здесь нет никаких добавок. Мы работаем на натуральном сырье. Это какое? Натуральное сливочное масло. Значит, крем масляный делается только со сливочного масла и, ну, сахарный сироп и масло. Як зазначила Валентина Піляєва, особливо цікавлять клієнтів 2- та 3-кілограмові торти на замовлення. А напередодні свят кількість випічки збільшується вдвічі. Олена Білоус, майстер кондитерського цеху, говорить, в кожен виріб вони вкладають не лише душу, а й трішки фантазії та видумки. Може додати, може придумати, може садити якісь там фігурки, це все, да, йде. Зараз хлібокомбінат працює на 50% від виробничої потужності. Потроху оновлюють і обладнання. Сподіваються, що продукція підприємства ще довго радуватиме мешканців нашого регіону.